Двоє людей травмовані у результаті дорожньо-транспортної пригоди у Миколаєві. Відкриття виставки жанрової фотографії «Людина і час». Про це далі детальніше у випуску телевізійних новин Миколаївщини в студії Валентина Гурова. Доброго ранку. Увечері в середу 21 листопада на вулиці Космонавтів у Миколаєві зіткнулися автомобілі Chevrolet Aveo та УАЗ-462. Chevrolet їхав по вулиці Космонавтів з боку проспекту Богоявленського у напрямку Херсонського шосе. На перехресті з вулицею 12-ю Поздовжньою по зустрічі смузі повертав УАЗ-462. Він не пропустив Chevrolet і автомобілі зіткнулися. За словами очевидців, під час зіткнення УАЗ передніми колесами заїхав на капот Chevrolet. В результаті ДТП постраждало двоє пасажирів «Шевроле». Їх з травмами різної ступені тяжкості госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Вчора у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відкрилась виставка жанрової фотографії «Людина і час», присвячена пам'яті та з нагоди 70-річного ювілею Бориса Панова. В експозиції представили понад 90 робіт. Значить, 100 здесь собрано. Конечно, работы Бориса Ивановича Панова. И, причем ви видите, що це ручна печать, а це зараз дуже рідко. Отже, що тут зібрано? Це, звісно, роботи Бориса Івановича Панова. До того ж, ви бачите, що це ручний друк. Це зараз дуже рідкісна справа, котрою майже ніхто в місті не займається. Це 20-25 робіт десь Панова. Не рахували, просто дивилися, як воно тут буде дуже добре виглядати. Частину робіт ми організували міський конкурс. Він так само називається «Людина і час», аби продовжити не творчість Бориса Панова, а показати, що така фотографія, вона існує і зараз, і аби молоде покоління продовжувало. І конкурс показав, що така дійсно непостановча жанрова фотографія, вона існує, і взагалі-то прекрасні роботи є серед учасників конкурсу. Прекрасні фотографії є серед учасників конкурсу. Інші роботи представили друзі та колеги фотохудожника. 5 вересня стартував міський конкурс, на який надійшло близько 300 робіт 30 авторів зі всієї України. 5 листопада журі підбило підсумки, відібравши 37 робіт 17 авторів. Серед них переможниця у двох номінаціях – жанр та міський пейзаж – Анна Шац. Розповідає про свою улюблену світлину. Вона пройшла в конкурс, проте вона не перемогла. Її немає серед переможців, але я її дуже люблю. Ні, роботи переможців я також люблю, вони мені також дуже подобаються. Інакше я їх не надсилала би. Але ця якась така ніжна, люблю її. Я нею хворію. Вона називається «Червоне світло біля Бродської синагоги». Ну, тому що червоне світло, тому що зняла її, коли горіло червоне світло. У нас є такий поворот з вулиці Пушкінської на вулицю Жуковського. І там стоїть історична будівля. Вадим Федоров – миколаївський фотохудожник, переможець у номінації «Жанровий портрет». Розповідає, як зробив світлину, що посіла перше місце. Ця фотографія була зроблена мною на фотопленері в Гайвороні, де збирались, ну, без зайвої сором'язливості, кращі фотографи України. Там я познайомився з дуже чудовою людиною. Хорошою людиною і талановитим, безумовно, українським фотографом. Це Едуард Стронатка, голова фотоспілки України. Ну, я його тоді вперше побачив і говорю йому, давай я тобі зроблю фотографію. На що він відповів, ну, звісно, у головного фотографа України фотографії не буває. Я, чесно кажучи, чорний гумор не зрозумів і сказав, ну, давай я зроблю так, як ніхто не робив. І він погодився. Він позував. А ось коли зараз настав час представляти свої найкращі роботи, ось я надіслав цей портрет. Виставка триватиме до 2 грудня у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами. Побачимось о 13:30 на телеканалі Миколаїв. Залишайтесь з нами.